На мапі Австралії біля самої пустелі Вікторія є невеличке містечко Куберпеді, яке вважається світовою столицею опалів. Та коли ви приїдете сюди, може здатися, що ця місцина геть безлюдна. Насправді приголомшливе та загадкове містечко розташоване під землею. Цей район – один із найбільш посушливих та пустельних в Україні. Тут немає дерев і нещадно пече сонце. Більшість населення міста живуть під землею в шахтах, які залишилися після видобутку опалів. Будинки місцевих мешканців доволі просторі. Є навіть розкішні оселі з підземними басейнами. Крім шахт, готелів і будинків під землею, в Куберпеді знаходяться церква, книжковий магазин та бар. Якщо ти чогось не бачиш, це не означає, що воно не існує.